продовжують підтримувати і постраждалу Херсонщину. Майже 10 днів волонтери та благодійні організації штурмують затоплену область допомогою. На поміч примчали і дніпровські добродії. Команда поїхала в село Комишани з пакунками овочів та свіжою випічкою. Годували потерпілих, рятували життя. І не тільки людські. До Дніпра з волонтерами приїхало врятоване кошеня. Дівчинці вже дали ім'я Їжуля на честь їхнього фонду «Їжа життя». Завтра волонтери вирушать на Херсонщину у селище Зоря. Вони зараз взагалі без води. В селищі немає ніякої води, ні технічної, ні питної, тому що водозабір був у Каховське водосховище, і зараз немає можливості. І вона, я дзвонився також Катерина звати пані, і вона сказала, що хоча б 200 баклажок нам, будь ласка, якщо зможете привезти, будь ласка, ми будемо дуже-дуже вдячні.